Привіт, сонечка! Що ви можете побачити, як коли зараз виглянете із свого вікна? Напевно, це будуть інші якісь будівлі, це може бути дорога, це можуть бути якісь тварини, але ж в першу чергу вам у вічі будуть кидатися рослини. Тобто це можуть бути і дерева, і трава, і будь-що інше. Насправді рослин є дуже-дуже багато на нашій планеті. І мало де є такі місця, які не заселені рослинами, або хоча б нижчими рослинами. І ви знаєте, що рослини можуть бути одноклітинними або багатоклітинними. Одноклітинними зазвичай є водорості. Але є й водорості, які є й багатоклітинними. Пригадайте, наприклад, водорость ламінарія є багатоклітинною. І чому ми кажемо, що водорості є нижчими рослинами, а всі інші є вищими? Тому що у водоростей не утворюються окремі тканини чи органи, а у інших рослин вже ми можемо простежити диференціацію, тобто розподіл на певні групи клітин, відповідно на тканини, і утворюються певні органи рослин. Залежно від особливостей будови надземної частини, виділяють певні групи рослин. Це є життєві форми. Тобто існують такі життєві форми у рослин. Це дерева, чагарники, чагарнички і трави. Чим же ж вони відрізняються? Я думаю, що якщо б вам дати, для прикладу, розподілити певний вид рослини до тієї чи іншої життєвої форми, що ви б, звичайно, впорались із цим завданням. Але давайте зараз теоретично обґрунтуємо відмінність між цими групами рослин, між життєвими формами рослин. Отже, дерева. Молоді пагони наприкінці першого року життя будуть повністю дерев'яніти. І у них можна виділити стовбур, тобто головну вісь рослини. Стовбур буде рости інтенсивніше за пічні пагони, і тому він буде значно ширшим, порівняно із пічними пагонами. І він буде рости більш-менш вертикально, тобто переважно вертикально вгору. Ви знаєте, що у дерев формується крона із листків. І листки розташовані таким чином, щоб якнайкраще вловлювати сонячне проміння. І щоб якнайефективніше відбувався процес фотосинтезу. Чим же ж відрізняються чагарники від дерев? Спочатку чагарники ростуть так, як і дерева. Тобто головний стовбур спочатку росте так само. Але потім від головного стовбура дуже рано починаються відходити бічні. І виходить так, що стовбур у чагарників буде вкороченим, і бічні пагони дуже близько розташовані до поверхні ґрунту. Тобто він дуже, стовбур дуже швидко, дуже рано, ще не на значній висоті починає галузитись, утворюватись бічні пагони. Хто ж належить до чагарників, які види рослин? Це, звичайно, що бузок, калина чи шипшина. Думаю, що представників дерев ви теж можете назвати. Це такі будуть представники, як береза, дуб чи сосна. Існує інша життєва форма рослин, яка має назву чагарнички. Тобто вона подібна до чагарників, але верхня частина квітконосного пагона буде щорічно відмирати. Наприклад, у полину чи у чорниці. І ще однією відмінністю є те, що тривалість життя чагарничків дещо менша, коротша, ніж у дерев і чагарників. Отже, ми вже розглянули три життєві форми рослин. І четвертою життєвою формою є трави або трав'янисті рослини. Тобто в них стебло не дерев'яніє. До них належать такі рослини, як капуста, буряк, картопля, меліса, півонія чи навіть чорнобривці. Але залежно від того, де зростають ці трави, їх поділяють на водяні, водні, тобто, та наземні. Відповідно, водні рослини, наприклад, очерет, має зростати на території, яка дуже зволожена, наприклад, на болотах або на якихось заплавах.
А наземні рослини, звичайно, що потребують води. Жодна рослина не буде жити без води, але не в такій кількості, тобто росте не на настільки зволоженій території. До наземних можуть належати, наприклад, ті ж самі суниці чи чорнобривці. Також ці трави можуть бути однорічними, дворічними і багаторічними. Яка ж між ними різниця? Ті рослини, які є однорічними, вони за один рік, а то й за декілька місяців мають вирости вегетативно, тобто утворити всі органи, і також мають утворитися генеративні органи. Тобто ця рослина буде квітнути і давати відповідно насіння і плоди впродовж того одного року або впродовж декількох місяців, тому що ми розуміємо, що взимку нічого рости так не буде. Отже, це однорічні рослини. Якщо рослина належить до дворічних, то за перший рік життя вона росте вегетативно, тобто не утворюються генеративні органи, квітки, плоди та насіння, а запасні речовини будуть накопичуватися зазвичай у якихось підземних органах. Це може бути прикладом рослин морква, редька чи буряк, або може накопичуватися поживні речовини у надземних органах, такі як, наприклад, у капусти. Відповідно, потім під час зими верхня надземна частина може відмирати, не у всіх, але може відмирати, а на наступний рік з настанням вже другого року життя, навесні, будуть утворюватися, звичайно, що ніби відмолоджуватися, знову виростати частково вегетативні органи, і потім вже рослина всі свої сили прикладає для того, щоб зацвісти, щоб утворити генеративні органи і утворити плід і насіння. Тобто під час першого року життя не утворюються генеративні органи, а саме під час другого року життя. І третя група трав – це є багаторічні рослини. Сама назва говорить за себе, адже вони живуть 3 і більше роки, і вони можуть цвісти так само декілька разів за своє життя. А попередні однорічні і дворічні рослини цвітуть і дають насіння один раз за своє життя, а потім відмирають. Отже, ми розглянули з вами, що є 4 форми, життєві форми рослин, дерева, чагарники, чагарнички та трави, і розглянули однорічні, дворічні та багаторічні трави. Окремим поняттям у біології є рослинне угрупування. Це є група взаємопов'язаних рослин різних видів, які живуть, зростають на певній території. Ця територія має однакові умови життя. Наприклад, візьмемо мішаний ліс. Там буде ділянка, де будуть рости, наприклад, тільки дерева, а буде ділянка, де будуть рости, окрім дерев, ще якісь чагарники. Відповідно, ці дві ділянки – це вже два різні рослинні групування, адже там різні представники рослин. Окрім того, є так звані домінуючі види. Тобто, якщо ми говоримо, що у нас на певному рослинному групуванні переважає за чисельністю і за масою, наприклад, соснові дерева, ми розуміємо, що це сосновий ліс. Відповідно, домінуючим видом буде саме сосна звичайна. Тобто, її там буде найбільше. Звичайно, що окрім того, може рости, наприклад, лишайник знизу на підстилці, або якісь інші невеликі трави. Але домінуючим видом буде той, кого є найбільше. Існує таке поняття, як ярусність. Це характеристика будь-якого угрупування. Тобто ви могли б побачити у тому ж самому лісі, що є дуже-дуже високі дерева, потім є якісь нижчі дерева, потім зверху донизу, дивимося, ідуть чагарники, наступний ярус буде трави, трав'янисті рослини, і ще один ярус – це будуть мохи чи гриби, тобто найнижче до поверхні ґрунту. Відповідно, це є надземна ярусність. Існує інше поняття – це підземна ярусність.
Тобто тут же береться до уваги, на якій глибині розташовані кореневі системи тих чи інших рослин. Тобто ті ж самі корені, кореневища, цибулини чи будь-які інші підземні органи теж утворюють собою ярусність. Окрім того, є особливий ярус, який називається лісова підстилка, адже вона утворена певними рештками рослин, відмерлими рештками чи опалим листям. Тобто це вже йде не живі організми. І звичайно, що коріння трав'янистих рослин буде не так глибоко залягати у ґрунті, як, наприклад, коренева система дерев. Тобто ви це розумієте і таким чином можемо говорити про підземну ярусність. І також ви знаєте, що у рослин є так звана сезонність. Тобто навесні всі рослини починають розквітати, потім влітку вони далі утворюють плоди, насіння. Восени, наприклад, деякі листопадні саме рослини будуть скидати листя. І на зиму переважна більшість рослин будуть ніби засинати, тобто в них не будуть утворюватися, відбуватися ніякі процеси росту чи розвитку, а вони будуть перечікувати ці несприятливі умови середовища, тобто, власне, низьку температуру чи відсутність вологи, яка часто буває узимку. Домашнім завданням для вас є опрацювати параграф 48, а також наведіть по 5 прикладів однорічних, дворічних та багаторічних рослин. Але для цього ви скористуєтеся джерелами інформації додатковими. Тобто не наводити приклади, які прозвучали під час цього відеоуроку, і не наводьте прикладів, які у вас є у підручнику. Постарайтеся знайти самостійно свої приклади. Дякую за увагу!